Доброго дня, Олено. Так. Ви нас чуєте? Так, вас чутно. А, чудово. Дозвольте поставити вам кілька запитань. Ми дуже раді, що ви повернулися і вже зараз у безпеці. Чи не могли б ви дати трошки більше інформації? Ми буквально кілька днів тому взагалі не знали нічого щодо того, що відбувалося з вами у Криму. За яких обставин вас затримали? Ну, ми приїхали до центрального пропускного пункту. Нас зупинили прикордонники. Спочатку ми приїхали українські пункти, там проблем не було, подивилися документи, побажали щасливої дороги. Проблеми почалися на російському пункті, на російському кордоні. Коли нас попросили показати документи і показати особисті речі. І, власне, агресія почалася тоді, коли знайшли наші посвідчення журналістів та фотоапарати. А, і ще в нас був один бронежилет. От, причому куплений офіційно, з документами, з усіма від Міністерства внутрішніх справ. От, і це все стало причиною агресії в наш бік. Нас відвели на узбіччя в канаву. От, ну і десь протягом години чи двох, навіть важко сказати, погрожували, знущалися, били, от, казали, що уб'ють, ну і так далі. От, після цього нас вивезли в Севастополь, де ми були десь два з половиною дні в ув'язненні на військовій базі якісь. От. Ну, це так і частисло, що відбувалося. Алло, вам мене чутно? Алло, так, Олено, чуємо вас. Дозвольте сказати, поведінка, ну, там розповідають просто жахливі речі про те, що відбувалося із затриманими. Наскільки агресивною була поведінка тих людей, які вас затримали? Люди, котрі нас затримали на кордоні, поводилися дуже агресивно і дуже неадекватно. Вони називали себе казаками. От, також там були представники «Беркут». Як там потім казалося, то той самий київський «Беркут», котрий тепер має російські паспорти. От, і тому що ці люди, котрі нас тримали на військовій базі, поводилися гарно, були, наскільки я розумію, російські військовослужбовці, хлопці, призовники, от, там з нами поводилися ввічливо, годували, час пропонували медичну допомогу. Ну, в принципі, на допитах там не було жодного хамства і агресії в наш бік. От, ось так. Єдине, що нас весь час погрожували вітати київському «Беркуту», і, ну, навіть однієї ночі ми чули, як велика розмова, що приїхав «Беркут» і хоче забрати майданівців. Так, да, це було сказати, що, ну, ви вже це, мабуть, знаєте, що з нами були дівчата з іншої машини, котрі так само затримали, це перед нами. Ми мали час були разом протягом цієї історії. Олена, дуже дякуємо вам. Дуже раді, що ви вже зараз у безпеці. Сподіваємось, вас найближчим часом побачити вже у нас у студії.